В Одеській області лабораторно підтвердили ще один випадок захворювання на коронавірус. Діагноз виявили у жительки села Усатово 1965 року народження. За словами жінки, за кордон вона не виїжджала і з хворими на коронавірус не контактувала. Наразі на COVID-19 перевіряють і чоловіка жінки. Також цього тижня підтвердили випадок захворювання у депутата Южненської міськради. 46-річний чоловік повернувся з-за кордону і відчув симптоми небезпечної хвороби. Він звернувся до сімейного лікаря, а потім був госпіталізований до лікарні. До цього депутат контактував майже із 40 людьми. Наразі в Одеській області загалом лабораторно підтверджено 12 випадків захворювання на COVID-19.